У воду з головою 19 січня православні віряни за старою традицією відзначають водохреще, яке закриває цикл новорічно-різдвяних свят. Подейкують, що в цей день вода має цілющі властивості, зокрема лікує хвороби та продовжує життя. Її п'ють, вмиваються, особливо відважні, відчайдухи, навіть наважуються пірнати у водойми. Чи не відбила війна бажання скупатися в жителів Кропивницького та чи безпечна така купіль для організму, знає наш Володимир Іванчук. 11 ранку Новомиколаївський пляж – це одне із чотирьох місць у Кропивницькому, де рятувальники дозволили пірнати на водохреще. Температура води приблизно 5 градусів тепла і охочих окунутися сьогодні більш ніж досталь. Віталій – досвідчений моржувальник. У свої 15 хлопчина окунається в холодну воду на водохреще вже 9-й раз. Помітив, що після цього обряду сповнений енергією увесь рік. Я не вірю в те, що це там змиває гріхи чи щось таке. Мені просто подобається сам процес. От просто піти скупатися в холодній воді, просто це подобається. Прям вообще адреналіна так піднімається, все, ну прям, ну і зразу розігріваєшся ще краще. Тобто, ну, в рази краще себе почуваю. Ну, зараз трохи холодно, але ну, з часом вона прям ну, розігрівається. І взагалі прям легше і легше стає. Традицію пірнати 19 січня не порушив і Дмитро. Вірить, що вода в цей день здатна прогнати будь-які хвороби. Однак занурюватися зазвичай звик за наднизьких температур. Великого задоволення сьогодні не відчув, бо не сильно промерзла водойма. Коли мороз лучше. Чому? Не знаю. При морозі лучше. Вітер сирий зараз. Не то. Я перший раз окунався, було 20 градусів морозу. Ощущення, звісно, супер. Задля безпеки пірнальників на пляжі чергує підрозділ рятувальників та медиків. Всіх любителів зимових купань закликають бути обачними та дотримуватися елементарних правил. Необхідно, щоб поряд були люди, це перше. По-друге, перед тим, як заходити в воду, це обтертися цією ж холодною водою, для того, щоб організм звик до цього, і потихеньку заходити, відчуваючи себе, свій як стан організму, зануритися, спокійно вийти, витертися обов'язково махровим полотенцем і випити гарячого чаю. Шанувальників купання в крижаних ополонках, які прагнуть перевірити свій організм на міцність, щороку тільки більше, констатують лікарі. Втім, на думку фахівців, це не найкраща ідея. Адже холод може серйозно нашкодити здоров'ю пірнальників. Особливо ризикують люди, які мають хронічні хвороби серця, нирок, судин, сечовидільної системи, мають діабет чи проблеми з легенями. Якщо людина щороку, один раз на рік, занурюється в холодну воду тільки на водохреще, це дуже шкідливо для людського організму і так робити не варто. Якщо людина постійно загартовується, постійно піддає свій організм впливу якихось температур, будь це повітряні ванни, будь це обтирання холодним, будь це часткове чи повне обливання холодною водою, то тоді це абсолютно ніяк не скажеться на здоров'ї. За свідченнями етнознавців, водохреще наші пращури відзначали інакше. За старим стилем святкування припадали не на 19, а на 6 січня. Селяни бурили на водоймах ополонки у формі хреста, поливали їх буряковим квасом та прикрашали зверху ялинковим гіллям. Священник у присутності громади освячував воду. Однак стрімголов люди в ополонки не стрибали. Цей звичай, вірогідно, українці перейняли в росіян чи фінів. Натомість воду набирали собі в цеберка чи глечики на весь рік, бо вірили, що має цілющі властивості, розповідають етнознавці. Нею там, я не знаю, бризкали дітей, коли там у дитини якась паніка, щось таке було, от вірили селяни, що вона може заспокоїти психологічно якось ту дитину. Води трохи набирали дівчата, вірили, що якщо ту свячену водичку в мисочці, так туди кинути ще калину, ще якусь монетку і потім вмитися, то весь рік будеш ходити червонощокою, гарною і як ота калина. Коли святкувати водохреще 6 чи 19 січня – вибір кожного. Це саме стосується і ритуалів. Купання у водоймах православна церква не підтримує, але й не забороняє їх вірянам. Екстремалам, які все ж пірнати наважаться, радять робити це обережно та без фанатизму. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».